В ефірі «Подільська панорама». В студії для вас працюють ведуча Ярослава Антушевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. Спонтанний вияв доброти. 20 малозабезпечених та багатодітних родин Хмельницького отримують набори побутової хімії від благодійного фонду «Карітас». Луганський майдан – сторінки спротиву. У музеї-студії фотомистецтва відкрили документальну виставку світлин з архіву учасника подій Олександра Вовчанського. Новини спорту. В обласному центрі завершився футбольний юнацький турнір «Меморіал героїв Небесної сотні». Учні 113 шкіл Хмельниччини з 19 лютого не вийдуть на навчання. Заклади закриють на карантин через підвищення рівня захворюваності на грип та ГРВІ. Про це повідомив директор освітянського департаменту області Олег Фасоля. Найбільше шкіл, у яких зупинять освітній процес, у Хмельницькому – 38. Не працюватимуть усі 19 шкіл Кам'янця-Подільського. У Нетішині в 4 школах, які цього тижня були на карантині, з понеділка відновиться навчання. Загалом в області 729 загальноосвітніх шкіл. Луганський майдан «Сторінки спротиву» – це документальна виставка світлин, яку представили у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. До експозиції увійшли 50 фотографій з архіву учасника подій Олександра Волчанського. Його знімки стали неупередженим доказом активної позиції луганчан, котру назавжди занесено до архіву Революції Гідності, зауважила під час заходу член правління Національної спілки фотохудожників України Інна Єрмакова. Подробиці далі в сюжеті. Для Олександра Волчанського знаковим днем зі всього Луганського майдану стало вшанування 200-ліття дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Тоді у Луганську було два мітинги, котрі протистояли один одному. В определенний момент по команді весь проросійський мітинг і бойова його частина, група бойовиків, пішла на розгон нашого мітингу, на якому багато було дітей, багато жінок. Був переломний момент, після якого я став задумуватися про те, щоб когда-то покинуть этот город. Ідея створення виставки у Олександра Волчанського виникла з моменту його переїзду з Луганська. Він каже, весь архів фото, який він зробив протягом року на Луганському майдані, зберіг. Але можливість показати їх глядачам з'явилась нещодавно. Із 7 тисяч фото він відібрав 50 і створив експозицію. Фактично, це тут хроніка Луганського Євромайдану, починаючи з першого дня, з першої акції, з моєго першого посещення Євромайдану, це 24 ноября 2013 року, і закінчуючи останньою акцією громадського сектора Луганського Євромайдану, це 28 апреля 2014 року. Знімки автора, каже представниця Національної спілки фотохудожників України Інна Єрмакова, стали неупередженим доказом активної позиції луганчан, котру назавжди занесено до архіву Революції Гідності. Дуже важливо було показати, що люди там не мовчали, тому що є в суспільстві певний закид, що люди винні в тому, що відбулося на сході України, і що начебто там не було України. То було дуже принципово важливим показати, що Луганськ – це Україна, і луганчани боролися за свою Україну. Учасник революційних подій Костянтин Прилепський зауважив, ці події стали невід'ємною частиною історії нашої країни. Ними потрібно цікавитись і їх необхідно пам'ятати. На самом деле, наверное, основных эпизодов у каждого какой-то свой собственный майдан был. У каждого была какая-то своя переломная часть, после которой кто-то начинал приходить туда. У каждого был какой-то свой момент, в котором надо было принимать решение. То есть там испугаться и уйти куда-то или остаться, отстаивать права свої, права своїх дітей, права на будущее. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Два підпільні гральних заклади викрили правоохоронці в Кам'янці-Подільському. Замаскували їх під більярдні клуби. Та жодного столу для цієї гри у закладі не було, повідомив керівник місцевої прокуратури Віталій Гриньків. Під час санкціонованих обшуків у приміщеннях правоохоронці виявили та вилучили 13 одиниць комп'ютерної техніки. Наразі тривають слідчі дії зі збору та фіксації доказів. До суду скеровано клопотання про накладення на вилучене майно арешту. За даним фактом відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці шукають осіб, які причетні до заняття гральним бізнесом. Якщо їх знайдуть та доведуть провину, на них можуть накласти штраф від 170 до 680 тисяч гривень.
Друга світова війна у мініатюрі з такою назвою «Музей історії міста Хмельницького» відкрилася виставка хмельничанина Геннадія Сови. Автора з дитинства цікавила військова історія, тож у своїй експозиції він реконструював моделі техніки тих часів, відтворив воєнні сюжети, а також представив діарами мирного життя. Усі роботи виконані в пропорції 1 до 35. Тут збережені всі деталі до оригіналу у масштабі 1 до 35. Деякі він збирає самостійно, а деякі він розфарбовує і надає їм таку автентичну вигляду. Тобто спочатку він просто почав займатися з цими моделями, а потім зрозумів, що треба було б цікавіше, якщо вони будуть вмішані десь в якийсь сюжет. Зокрема, тут можна знайти і діарами, котрі присвячені і мирному життю, ну, припустимо, навіть нашого Проскурова в часи окупації. На кілька місяців може затягнутися ремонт муру старої фортеці у місті над Смотричем. Як повідомив директор Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Олександр Заремба, зараз фахівці усувають наслідки обвалу, затим буде виготовлено документацію на відновлювально-реставраційні роботи. І лише потім розпочнуться самі роботи. На місці також працює комісія, яка має встановити причини обвалу. Нагадаю, частина стіни північного бастіону старої фортеці обвалилася позавчора. Скільки коштуватиме її відновлення, стане відомо після повного обстеження ділянки. Ви дивитеся Подільську панораму і зараз анонс її другої частини. Спонтанний вияв доброти. 20 малозабезпечених та багатодітних родин Хмельницького отримують набори побутової хімії від благодійного фонду «Карітас». Йога на пенсії. У благодійному фонді «Хесед Бешт» волонтерка Ольга Бацуровська проводить практичні заняття з йоги. Новини спорту. В обласному центрі завершився футбольний юнацький турнір-меморіал героїв Небесної Сотні. Загинув чоловік під час пожежі у Слабуцькому районі. Будинок загорівся в селі Голики, вогонь знищив речі, покриття та перекриття хати. Під час ліквідації пожежі рятувальники знайшли в будинку тіло 50-річного власника. Як повідомив речник обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак, ймовірна причина загоряння – необережність під час куріння. Двадцять малозабезпечених та багатодітних родин Хмельницького отримують набори побутової хімії від благодійного фонду «Карітас». Пакунки почали роздавати напередодні Всесвітнього дня спонтанного вияву доброти. Частину їх розвезли у домівки, де мешкають ці родини. Решту благодійники мають вручити хмельничанам, які навідають фонд. Надія Драганчук далі. Наталії Лівадар 27 років. З двома синами жінка мешкає у кімнаті гуртожитку в мікрорайоні Ракове на 15 квадратах – і кухня, і спальня, і ігрова. Наталія розповідає, кілька років тому з чоловіком жили у селі Новагута Новоушицького району. Та, каже, довелося розійтися, бо чоловік знущався зі своїх дітей. Чоловік мене проживає 5 років, і він не допомагає. Він був судимий за дітей, пік дітям років. У мене дитина боліла епілепсія. 7-річний Андрій та 8-річний Віталій зараз навчаються у Хмельницькій спеціалізованій школі-інтернат. Діти мають дефекти мови. Наталія знайшла роботу в рибному цеху. Працює 4 години на тиждень. Дохід сім'ї мізерний, каже жінка. Допомагає Лівадарам бабуся Ольга Бандуляк. Та каже, навіть спільними зусиллями налагодити життя важко. Нам треба ліжко двох'ярусне, не знаю, може би десь через інтернет, щоб десь купити його. А так... Ну, діти хворіють, тому що вони навчаються в школі, інтернаті, в них вада мови, не можуть вони говорити. Ну, і навчання дається важко, а так навіть не знаю, що далі. Наталі би знайти якусь роботу хорошу. Допомагати Наталі з дітьми взялися представники благодійного фонду «Карітас». Вже неодноразово приносили продукти та речі. Тепер же подарували побутову хімію. Хто це знає, що це є? Порошок. Порошок, да. І це ще один порошок. А що ми любимо цього? Що це? Паста. Є? Паста. А що з неї треба робити? Зуби чистити. Зуби чистити. Ну і дезодоранти. На кожен такий пакунок фонд витратив майже 500 гривень. Подарунки отримують ще 19 сімей, якими опікується «Карітас». Це сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах. Це кризові сім'ї, це багатодітні, малозабезпечені сім'ї. Сім'ї, які перебувають на межі виживання, тому що їм дуже важко знайти ті гроші, щоб купити навіть найнеобхідніші речі. Надія Драганчук, Віктор Кривий, новини, Поділля Центр.
Мистецтво заради миру. Виставка з такою назвою відкрилась у виставковій залі Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. В експозиції представлено 190 робіт, кошти від продажу яких організатори планують передати волонтерам обласного благодійного фонду «Центр Добриня» «Армія СОС Хмельницький». Це і батики, тобто розпис на тканині, це кераміка, це лялька-мотанка, це йдуть іграшки різні, виготовлені руками дітей, також представлені вироби дітей з глини. А образотворче мистецтво представлено, живопис, представлені графічні роботи. Ми далі займаємося підтримкою благодійного фонду АСАП. Медики-волонтери, які нас за свої кошти, за людські кошти, на передовій займаються вивезенням поранених. Кошти також будуть спрямовані для допомоги, для заправки пальним, дизельним для цієї групи волонтерів-медиків. Практичні заняття з йоги розпочалися на базі Центру соціальної допомоги, що діє при благодійному фонді «Хесед-Бешт». Тренування проводить волонтерка Ольга Бацуровська. Вона переконує, йога вчить людину бути щасливою, а ще відкриває шлях до фізичного і духовного вдосконалення. На одному із занять побувала моя колега Ольга Нісміянова. Галина Скрипник до виходу на пенсію працювала журналісткою. Коли полишила роботу, каже жінка, відчула себе розгубленою. Допоки не потрапила на заняття йоги, тепер пані Галина запевняє, йога здатна не лише тримати тіло у формі, але й очищувати свідомість від негативу. Ви знаєте, життя на пенсії, воно дуже складне і дуже багато негативу є. От включаєш телевізор, це просто страхи. Я відчула, що цей негатив десь витіснюється потрохи, і на місце йому приходить позитив. Це дуже важливо і дуже нормально. Проводить заняття волонтерка Ольга Бацуровська. Йогою почала займатися 2 роки тому. Розповідає, ця практика дає можливість постійно вдосконалюватися і щоразу виходити на новий рівень і в духовному, і у фізичному житті. Ще більше поважаєш себе, ти поважаєш своїх однодумців, тих, хто тебе оточує, ти якось дивишся на світ більш відкрито, і ти розумієш, що світ теж відкривається тобі назустріч все більше і більше. А ще жінка переконує, йога вчить людину бути щасливою, балансуючи між духовним та фізичним. Вчить тому, що ми, хоча ми душа, духовна така іскра, але вона ж існує в цьому тілі, і за тілом треба догляд для того, щоб вести повноцінне життя. Ідея створити клуб поціновувачів йоги у Хесед-Бешті виникла кілька років тому, розповідає менеджер з інформації В'ячеслав Нагнибіда. Цього року заняття розпочали. Зараз цей клуб складається із таких 2 груп учасників, тобто в денний час, якраз зранку це займаються переважно люди літнього віку, які вже знаходяться на пенсії, люди, які працюють на роботах, тобто в них вже інший графік, вони приходять після 18-ї години. Ольга Нісміянова, Іван Мовчан, новини, Поділля Центр. Учасників юнацького футбольного турніру пам'яті героїв Небесної Сотні приймала Хмельницька перша дитяча спортивна школа. Команда грала впродовж 2 днів за коловою системою і сьогодні визначилися призери. Бронзовими призерами турніру стала команда Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи №1. Її гравці 2003 року народження змагалися з суперниками на рік, а то й 2 старшими. Наша команда на цьому турнірі зайняла 3-є місце. Ми наймолодші, бо це турнір по 2002-2003 року народження, а ми 3-й, 4-й. То ми зайняли 3-є, але я рахую, що непогано грала моя команда, тим більше похворіли багато, і основних пару гравців не було. Капітан команди Андрій Тихонюк грою своїх футболістів задоволений. Команда грала в бойовому складі, боролися за перемогу, але трошки не вистачило до перемоги. Хлопець зізнається, 3-є місце команду не надто влаштовує, та капітан упевнений, гравці таким чином набувають досвіду. Може, не влаштовує. Дивлячись по суперникам, ми тільки набираємо форму і готуємось до чемпіонату України. Футболістам цієї школи в сенсі постійного місця для тренувань пощастило, каже тренер Лев Сергеєв. І додає, вони у зимовий період мають змогу грати на великому полі і не втрачають форму. Зимою погодні умови тяжкі, сніг падає. У нас, слава Богу, є футбольне поле штучне. І ми маємо можливість тренуватися. От зараз проводимо цей турнір, подивитися, як дітки
зиму перезимували, вже до весни готуємося, бо у нас чемпіонат України на носі. Системні тренування – це добре, каже тренер, та одні змагання замінюють 10 тренувань, зауважує Лев Сергеєв. Тому турніри слід влаштовувати якомога частіше. Чим більше ігор, тим краще. Тренування тренуваннями, а на ігрі воно одразу все показується. А юнаки футбольного клубу «Красилів» прийняли запрошення взяти участь у турнірі, щоб пограти на великому полі, говорить тренер цієї команди Сергій Олексюк. Остання гра була десь у цією групою десь в жовтні місяці. Це не може не відбитися на якості гри, каже наставник красилівських футболістів. Дається в знаки те, що дуже довго ми не граємо, у нас є проблеми, як сказати, з тренувальними полями. В спортзалі немає як грати, поле засніжене снігом, нема де тренуватися, це старша група. Виїхали, трошки побралися, думав, може буде навіть хуже, але що є, то є, треба тренуватися, треба працювати над цим. Красилівчани поступилися команді хмельничан 2002 року, де ЮСШ-1, 1-4, та в нічию 2-2 зіграли з командою 2003 року дитячо-юнацької першої хмельницької спортшколи. А за золото турніру змагалися юнаки 2002 року народження хмельницької ДЮСШ-1 та ДЮФК Поділля. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля-Центр. З рахунком 3-2 у вирішальній зустрічі перемогла команда ДЮСШ-1. На другому місці – дитячо-юнацький клуб Поділля. І це остання новина випуску. Ми дякуємо вам за увагу. Гарних всім вихідних!